Сьогодні на ранок було вже офіційним розпорядженням міського голови призначене чергове пленарне засідання 122-ї сесії Смілянської міської ради. Проходило воно з дотриманням норм карантину. У зал пропускали лише обмежену кількість людей – депутатів та керівників відділів міськвиконкому, ЗМІ. За порядком слідкували правоохоронці. Цього разу на засідання прибуло 29 депутатів із 36. Депутати мали розглянути земельні питання, які залишилися з першого пленарного засідання. Та міський голова і двоє смілянських обранців внесли свої пропозиції щодо порядку денного. Пропоную повторно розглянути проект рішень, що були не затверджені на першому пленарному засіданні. Ставимо на голосування про повернення до проекту рішення про затвердження програми фінансової підтримки комунального підприємства. Олександр Михайлович, я вас просив і прошу досі все-таки звільнити мене згідно чинного законодавства. Заява у вас одна є, але я переписав її. Тому написав заяву, прошу вас звільнити мене з займаної посади згідно чинного законодавства пункту 4 частини 1 статті 26, частини 5 статті 50, частини 1 статті 59 Закону України про місцеве самоврядування в Україні. Рішення сесії додаю. Поставити це першим питанням. Це питання. Ще одне, будь ласка. Доброго дня. Дарина Земля, Ольга Іванівна, ВУ «Свобода». Прошу внести в порядок денний на продовження сесії питання зміни до бюджету і поставити на голосування дані пропозиції. Є дві пропозиції. Поставте на згідно регламенту поставити на голосування. Шановні депутати, як секретарати, я хочу дати відповідь на ці питання і зачитати вам закону, тому що ви знаєте, що недавно вручили міському голові підозру за те, що було порушення на сесії, так званий нічній. І ви знаєте, також, коли мене перший раз знімали, також порушили ми. І що суд доказав, що ви втиснули порядок денний питання, яке ми вже затвердили на сесії. Та ми не тиснемо. І хочу далі прочитати вам. Ну давайте будемо вічливо. Я ж нікого не ображаю, ні? Чи ви хочете цього? Ображаюся. Причайте, Юрій Якович, приходіть, коронавірус виходите. Перше питання – регламент роботи міської ради. Пропозиція щодо кожного питання, яка пропонується, включається до проекту порядку денного, подається проектом рішення, підготовлено згідно з вимогами регламенту. Друге, частина четверта, пропозиція з порядку денного можуть офіційно вносити міським головою, секретарем ради. Ну, порушувати, шановні депутати, ми не будемо законом. Не будемо. Далі, продовження публічної інформації, 20 днів. Далі, продовження узгодження з рішенням ради. Почекайте, будь ласка, дві хвилини. І послідні, регламент проект рішення повинен бути розглянути під носом. Порушує таку? Вітаю. Як ставить? Третя розпочалась. Регламент затверджений. Шановні депутати, дійдемо, якщо внесення буде слідуюча сесія, там ми будемо позачергово розпочинати всі питання, і що ви вносите, можна розглянути перед початком затвердження. Є пропозиція закінчити, не порушувати цю сесію, проголосувати за людей, за землю, за все, дати працювати на наступній сесії, де буде позачергова, розсьогодні, одразу після закінчення, розглянути всі питання, що пропонують депутати. Депутати міської ради мають право на пропозицію, на включення до порядку денного певних питань, які вважають за необхідне. Це прописано в Законі України про місцеве самоврядування і в регламенті. Так. Були дві пропозиції – Дарини Землі Ольги Іванівни і Костянтина Івановича Сінігуба. Якщо ці пропозиції зараз не поставляться на голосування про включення до порядку денного 122-ї сесії, два звернення про порушення прав депутатів ми передаємо в правоохоронні органи і уходимо з сесії. Добре. Тому що медики требують зарплати. Дякую. Вам вирішувати. Зачитую, шановні депутати, до уваги. Пропозиції з порядку денного можуть офіційно вноситися міським головою, секретарем ради, постійними комісіями, депутатами ради не пізніше, ніж за 5 днів до сесії. А який можна знайти компроміс для того, щоб медики все ж таки отримали заробітну плату? Значить, дивіться, що я хочу сказати. Ви знаєте, що закон, він якби один для всіх, так? В законі пишеться про самоврядування. Що робить міський голова? Він головує на сесіях. Що робить секретар міської ради? Організовує, тобто підготовлює всі документи своїм відділом забезпечення, організовує технічне забезпечення, все остальне для того, щоб депутати могли прийти. А в депутата написано, зобов'язаний
Тобто це його обов'язок прийти і голосувати, брати участь. Якщо немає, то він має представити документ, який засвідчує, чи він був в лікарні, чи він був в командіровці, чи ще десь. На даний момент іде повністю беззаконня, я б так назвав би, безлад, знаєте такий, що депутати хочуть управляти, будемо говорити, бюджетом так, як вони хочуть, а требувати міського голови із виконавчого комітету. Ну це абсурд, шановні сміляни. А насчет медиків, ви ж бачите, сьогодні пройшла бюджетна комісія, розподілили кошти, виділили медицині кошти, вони були в порядку денному. Ця група депутатів встала і вийшла. Отак вони стверджують, що її не було в порядку денному питання медиків, що це вони хотіли його внести. Дивіться. Це Ні, минутку. Ми ж говорили, що закінчуємо цю сесію, земельні питання закінчуємо, ті, що не розглянули. Після цього буде проведена позачергова сесія. Правильно? Правильно. Пункт третій. Про внесення змін до рішення міської ради про міський бюджет. Зараз вони знайшли привод, щоб зірвати сесію. Вони прийшли ще з одним зверненням. Я ж пропонував. Ось ви можете додати в це, тоді вирішить питання. Ні. А на який час скликалась позачергова? Зразу після цієї. Ви на якийсь компроміс підете, щоб все ж таки відбулася ця сесія позачергова? Ми не чуємо їхній компроміс. Звичайно, підемо. Тому що, чесно кажучи, от я сюди хожу не із-за того, що власних інтересів сім'ї Примаков. А я пам'ятаю свій обов'язок перед людьми, які за мене голосували. Тут бюджетне питання не можна винести на виконком зараз, щоб виконком його прийняв. Можна. Поясніть, чим викликаний вихід депутатів, які питання ви хотіли внести в порядок денний? Ми сьогодні прийшли з зверненням по двох питаннях міської ради. По-перше, в нас міський голова робить, що хоче, власними розпорядженнями звільняє, призначає секретарів, керівників ЗМІ, друкованих комунальних. Це прямі повноваження сесії міської ради. Вони роблять, що хочуть, тому метод протесту у нас, крім як вийти з зали, не було ніякого. Ми прийшли з двома питаннями. Медики хочуть отримати заробітну платню, це законно і нормально. Ми готові підтримати заробітну платню для медиків. У нас є своя пропозиція, тому що я вважаю, що виконавчий комітет останні два місяці нічого не робить, тому що карантин. І я думаю, що якщо забрати гроші з їхнього преміювання, нічого страшного не станеться. Тому це підтримує 19 депутатів. Ми прийшли сьогодні з зверненням про включення до порядку денного 122-ї сесії питання про виплату заробітної плати медикам і знайти ці кошти, ми були готові. А хіба його не було в порядку денного? Цього питання ні. Цього питання немає в порядку денному, тому що порядок денний затверджений і ми можемо внести тільки з голосу або за поданням міського голови. Все. Ситуація в тому, що ми ще хочемо звільнити секретаря міської ради Синьогуба за його власною заявою, тому що це також повноваження ради. І якщо це виконано не буде міським головою, ми будемо вимушені звернутися в обласну прокуратуру про порушення прав депутатів знову за те, за що був оголошено підозру міському голові. Чи мали право не вносити ваші пропозиції в порядок денний? Тому що вони чогось бояться. Тому що є пряма більшість 19 депутатів, які прийшли на сесію і вимагають. Ми це вимагали в п'ятницю негайно. Він сказав, це питання, юрист сказав, що це питання надумане. Ми перенесли, він переніс сам сесію на вівторок. Ми прийшли з пропозицією внести питання до порядку денного. Вони придумують тепер позачергову якусь сесію. Навіщо це все? А позачергова на який день призначена? На сьогодні. Зараз є сесія, відкрита сесія, в якій ми можемо спокійно внести порядок денний, питання по бюджету, проголосувати, спокійно відпустити медиків і голосувати земельні питання. Я не бачу просто в цьому ніякої затримки. Ці люди просто щось собі нафантазували. Вони роблять, що хочуть, як вважають за потрібне. Ми запропонували, вони не згідні. Метод протесту в нас один. Ми вийшли з залу, у них немає кворуму. Ну, далі ваші дії які? Далі наші дії. Міський голова, якщо він буде, якщо він розумна людина, він повинен поспілкуватися з депутатами. Група депутатів, що полишила зал, написала письмове звернення до міського голови все ж провести чергову сесію і на ній розглянути бюджетні питання. Будь ласка, я не відказую від роботи з депутатами. Послухайте, шановні депутати, я вас водичку. Депутати збираються з секретарем Смілянської ради. Я хочу. Давайте, ми ж за 19 чоловік є. Зараз проводимо. Юрій Якович, сесію готує секретар. Підходьте до мене. Я не знаю, що 19 депутатів готують. Не підкладайте Грою Радмішкову. Віктор Анатолійович, прокоментуйте, будь ласка, і зберіть депутатів. Добре. Я вас перетелефоную. Присаджуйтесь, шановні депутати. Я вам надару. Що ви вдруг ще один до нас напишете? Так ми вже написали. Ми зараз підемо його друзі.